Копіювальний апарат швидко зробить необхідну кількість копій документів, таблиць, креслень, малюнків тощо. А який апарат здатен копіювати ДНК і навіщо це потрібно, розкажемо в цьому відео. Археї пристосувалися до життя в екстремальних умовах: жерла вулканів, солоні водойми, гарячі джерела тощо. Власне, саме там їх уперше й знайшли. Хоча є й такі представники археїв, що живуть у звичних умовах існування, просто навколо тебе. Археї можуть плавати собі у водоймі або за допомогою пілі прикріпитися до якоїсь поверхні, як от камінь. І ось новоприбулі досліджують територію і починають будувати собі містечко біоплівку це сукупність мікроорганізмів, що тримаються разом завдяки виділеним ними органічним речовинам. Мікроорганізми виділяють слизьку суміш вуглеводів, білків, ліпідів, нуклеїнових кислот та інших речовин. До містечка прибувають нові мікроорганізми, не тільки археї, а й бактерії. Деякі здатні навіть спілкуватися між собою, посилаючи хімічні сигнали, координувати свою поведінку, обмінюватися поживними речовинами через спеціальні канали між клітинами. У біоплівці мікроорганізми стають більш стійкими до несприятливих умов середовища. Чи знаєш ти, що таке метан? Це органічна речовина, газ із хімічною формулою ch 4 Метан є основним компонентом природного газу, що використовується як паливо в теплоенергетиці і для обігріву домівок. Саме цей газ горить у плиті на кухні. Так от, єдині, хто здатен із неорганічних речовин утворювати метан, це неповторні археї метаногени. Саме вони відіграють важливу роль у колообігу карбону в природі. Археї метаногени відповідають за метаногенез. Це процес отримання енергії за умов відсутності кисню, унаслідок якого утворюється метан. Живуть археї метаногени в добре зволожених ґрунтах, наприклад, рисових полях, на дні водойм, боліт, травній системі тварин, зокрема термітів і корів. Так, у шлунках корів живуть різні мікроорганізми, вони розкладають целюлозу, що міститься в рослинній їжі. Під час цього процесу виділяються водень і вуглекислий газ, який археї метаногени використовують для отримання енергії. Унаслідок цього утворюється метан, що потрапляє в повітря. Археї метаногени живуть і в твоєму організмі, найбільш поширені археї метанобревібактер сміта, що входять до мікрофлори кишківника. Тут зробимо маленький відступ і нагадаємо, метан є одним із парникових газів, що затримують тепло біля поверхні землі. Підвищення вмісту парникових газів в атмосфері посилює парниковий ефект. А це вже призводить до глобального потепління з усіма наслідками, про які ми розказуємо в окремому відео. Суміш метану вуглекислого газу з домішками інших газів називають біогазом. Біогаз екологічно чисте паливо, адже сировиною для нього слугують біомаса, відходи сільського господарства і побутові відходи. Деякі країни вже використовують біогаз для виробництва електроенергії, опалення і як пальне для транспорту, отримують біогаз у герметичних резервуарах, метантанках. У них різні бактерії, а також археї метаногени, плідно працюють в анаеробних, тобто безкисневих умовах, утворюючи біогаз. Так само в метантанках відбувається анаеробне очищення стічних вод за участю бактерій і археїв метаногенів. Мікроорганізми розкладають органічні забруднювачі і перетворюють їх на вуглекислий газ і метан. Археї важливі для наукових досліджень. Так, у молекулярній біології використовують полімеразну ланцюгову реакцію, скорочено ПЛР, яку відкрив американський біохімік Керрі Малліс. За це відкриття 1993 року він був нагороджений Нобелівською премією з хімії. Під час ПЛР відбувається багаторазове копіювання визначеного фрагмента ДНК, що дає змогу одержати потрібну для дослідження кількість ДНК. Полімеразна ланцюгова реакція значно складніша, ніж реакції з практичних робіт на уроках хімії. Для реакції беруть біологічний матеріал, наприклад, мазок із рота чи носа, кров, волосинку будь що дає ДНК. Окрім інших важливих компонентів, для ПЛР потрібен спеціальний фермент ДНК полімераза. Тепер зрозуміло, чому реакція полімеразна, також необхідне спеціальне обладнання ампліфікатор. Тут пробірки періодично нагріваються та охолоджуються, отже, потрібен фермент, активний за високих температур. І тут знайшлися термофільні археї Pirococcus furiosus. вони виробляють термостабільну ДНК полімеразу, яку використовують у ПЛР. Сьогодні полімеразна ланцюгова реакція дає відповіді на багато питань. Наприклад, можна діагностувати вірусні і бактеріальні інфекції, навіть якщо у пробі кількість патогену дуже мала, можна встановити родинні зв'язки на основі зразків ДНК людей або навіть розкрити заплутані справи. ПЛР дає змогу порівняти зразок ДНК, знайденого на місці злочину, із ДНК підозрюваного, і тим самим виявити злочинця. Ферменти археїв витримують нагрівання, охолодження, дію хімічних речовин, тому вони мають перспективне значення для різних галузей, наприклад, для медицини, адже за їх допомогою можуть створити нові антибіотики і вакцини, або для харчової промисловості, якщо виробництво продуктів потребує високих температур. Виробництво мийних і косметичних засобів, кормів для сільськогосподарських тварин. Розробка нових матеріалів. археї можуть бути використані всюди. Маєш власні ідеї щодо застосування археїв? Ділися ними в коментарях. Запам'ятай. Роль археїв у природі. Колообіг хімічних елементів. Виробництво метану. Роль археїв у житті людини. Біологічне очищення стічних вод. Виробництво біогазу. Виробництво ДНК полімерази для полімеразної ланцюгової реакції, виробництво ферментів, що є перспективними для різних галузей промисловості. Біоплівка це сукупність мікроорганізмів, що тримаються разом завдяки виділеним ними органічним речовинам. Метаногенез це процес отримання енергії за умов відсутності кисню, унаслідок якого утворюється метан. Став уподобайку, стеж за каналом. Нумо досліджувати живе разом.